панічески змін, можна сказати, ні, ніяких. Змінилося. Стало гораздо хуже. Тому що у мене не вистачає грошей, навіть заплатити за квартиру з моєї пенсії. Ми живемо на одному энтузиазме живем. Если сменится у нас Порошенко, который ввел это самое в нищету всю Украину, если он сменится, новый будет президент, может что-то будет лучше. Я відчула зміни. Ми маємо більш свобод. На цей час ми маємо можливість їздити за кордон абсолютно спокійно. В любу країну. Я як приватний підприємець, звичайно, що нелегко зараз, але я бачу майбутнє для своїх дітей. Худшу сторону. Чому? Ну, тому що тепер нам тяжеліше жити. Може, це від правительства залежить, може, ще від чого, але я не знаю. Ну, в свідомості дійсно, і в багатьох людей бачу зміни. Але з економічної точки зору, що мають на увазі, ніяк майже навіть гірше стало. В гіршу сторону, тому що в країні бардак, який є, і далі нема ніяких прав, нема ніякої незащити, не дійсують ніякі наші виконавчі органи. Я вважаю, що кращого нічого не сталося. Змінилось дуже добре, тільки наше руководство не дуже обмануло чуть-чуть. Со времени Майдана патриотизм вырос явно в Украине. Ну, жить, да, сложнее стало, но что-то меняется явно к лучшему, по крайней мере, у людей мысли адекватные.